Фініш у Гомелі. Республіканський фізкультурно-оздоровленчий проект «Ми можемо» завершився у Гомельській області. На протягу місяця во всіх районах проходили спортивно-масові мероприємства, під час яких усі жадаючі могли виконати нормативи державного фізкультурно-оздоровленчого комплексу. З подробязностями Максим Савін. У Гомелі випробувати себе можна було у 4 місцях, по одному у кожному районі. У Советському нормативи фізкультурно-оздоровленчого комплексу здавали на стадіоні «Промінь». Жадаючих поспробувати свої сили казалося немало. Тим більше, що обмежування у нема предугледжено 6 узростових груп. Нормативи для кожної з їх особні. Нормативи в Республіці Білорусь підбирались якраз таки для того, щоб любой желающий мог попробувати себе в этом і, як итог, отримати значок. Серебряний, бронзовий, золотий по здачі цього норматива. Практикування доволі просте. Біг, шавночний біг, потягування на перекладення, скачки у довжиню і інше. Тим не менш, вони допомагають оцінити спортивну форму, у якої знаходиться чоловік. Моз, хуткость, гибкость, тривалість. Особливо шмат на стадіоні школьника. Здоровий лад життя і занятки спортом повинні стати одним з головних трендів для сучасної молоді. Проєкт «Ми можемо» повинен гетому сприяти. Фізкультурно-оздоровительний комплекс Республіки Білорусь создан з целью развития физкультуры и спорта в нашей стране, оздоровления нации, привлечения населения к здоровому образу жизни, к занятию физической культурой и спортом, а также участию в спортивно-массовых физкультурно-оздоровительных мероприятиях. Единый день сдачи контрольных нормативов – это замечательная возможность каждому желающему любого возраста проявить себя на спортивной арене. Особливої підготовки для того, щоб виконати контрольні нормативи фізкультурно-оздоровленчого комплексу, не треба. Достатково вести активний лад життя. Добра фізична форма для супрацовника МНС – не пожадання, а необхідність. Курсанти і слухачі Гомельського філіалу Університету громадянської оборони МНС так само поспробували свої сили у здачі нормативів. Спортивна підготовка у врятувальників на високому рівні. Тим не менш, є над чим працювати. Перевірити себе, в першу чергу, на що готов і к чому стремиться в будущем. В спринте, думаю, будет легче, ну не особо, не знаю почему, но буду сейчас стремиться, осталось пару нормативов, сдать их на максимум свой. На стадіоні «Гомсельмаш» так само приймали нормативи фізкультурно-оздоровленчого комплексу. Тут ставили особисті рекорди і провірали себе на тривалі жихари чигуничного району Гомеля. Доволен, но прыгнуть можна було лучше чуть-чуть, просто не знаю, ну на сантиметр 5, може, лучше би прыгнув. А так, все нормально. Виніки кожного удільника проєкту «Ми можемо» занесуть у електронну базу. Тих, хто виконає нормативи, тримають нагрудні значки 3 ступенів – золотий, серебряний і бронзовий. Максим Савін, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».